Так. Всім привіт! Мене звати Богдан Дубень. І сьогодні ми поговоримо трохи про Kotlin. Вже на дворі 2019 рік, і про Kotlin, звичайно, чули всі. І думаю, всі попробували навіть його трохи пощупати. Ось. І як на мене, трохи безглуздо говорити про типу основи самого Котліна, про синтаксис, про всякі плюшки його. І ми поговоримо не про них, ми поговоримо про те, як саме це реалізовано в Котліні. Тобто, що виконує GVM, що компілятор Котліна генерує, коли ми пишемо, коли ми користуємось всіма цими плюшками. Так, тут інформація деяка про мене, якщо треба буде там зв'язатись, наприклад, зі мною. Так. По-перше, зміни в Котліні. Коли ми створюємо якийсь свій клас, насправді створюється не один тип, як в Java, а створюється кілька типів, три. Ось. По-перше, not null тип, який має точно таку саму назву, як назва нашого класу. Nullable тип – це такий самий, але зі знаком питання. І ще один тип зі знаком оклика – це такий специфічний тип, який ми самі створити не можемо в Kotlin коді. Це тип, який ми отримуємо від Java коду, коли ми не знаємо, що там може бути, чи він є not null, чи він є nullable. Ось, відповідно, що в not null типі ми не можемо записати null. Що і так якби логічно. Що ми можемо робити з цим типом зі знаком оклику? Ми його можемо або, і що досить логічно, якщо ми не знаємо, чи там є null, чи немає null, то воно nullable. І ось на прикладі nullable from Java якраз я це і зробив. Якщо нам все-таки необхідно, щоб цей тип був, щоб ну, це значення ми записали в not null якусь зміну, ми можемо вказати через Elvis оператор якесь дефолтне значення, яке буде записуватись, якщо все-таки ми отримаємо null. Або кинути exception. Exception можна кинути, до речі, також через Elvis оператор, тому що тип виразу Java test get string Elvis оператор, там слово якийсь exception, буде nothing, який насправді ми можемо записати і в string. Ось. Крім того, ми можемо, отримуючи це значення, просто проігнорувати те, чи, та, що там може бути якийсь null, і просто присвоїти без ніяких перевірок, без нічого в not null зміну. Звичайно, це типу, означає, що програміст повністю бере на себе відповідальність за такий код, тому що якщо буде null, буде exception, звичайно ж. Ось, щодо назви цієї зміни. Да, Kotlin дозволяє таке робити, так можна робити, але не треба. Така можливість додана в Kotlin через те, що, допустимо, в нас є якась бібліотека, там, яка підтримується багато-багато років, в якій є якийсь метод чи зміна when. А when в Kotlin це ключове слово, і відповідно ми, ну, компілятор не дозволить нам просто викликати цей метод з цієї бібліотеки. Але якщо його, ну, назву самого методу помістити в апострофи, то все буде коректно. Ось, це як воно виглядає в Kotlin. Що воно насправді зробить? Протягом цілої презентації в нас зліва буде Kotlin код, справа буде код, який декомпільований Kotlin код, який написаний в стилі Java, але це не зовсім Java код, він не зовсім валідний буде для Java. Ось, відповідно, в нас not null зміна стає звичайним полем, яке помічене анотацією not null, nullable стає помічене анотацією nullable. Ну, все досить логічно і зрозуміло. Цікаво щодо цього типу string зі знаком оклику. Коли ми його отримуємо, якщо ми присвоїмо його в nullable змінну, ми можемо подивитись, де там воно є? Ось воно є, воно просто присвоюється. Да.
От, якщо ми присвоїмо в not null зміну, в нас йде перевірка на null. Нам не треба писати самим ці перевірки, Kotlin компілятор сам їх постворює, пододає скрізь, де треба. Якщо треба, він ще й оптимізує. Можна подивитися, що створюється додаткова зміна var 10000, і для обох варіантів, для not null from Java і для останньої цієї дивної зміни, в нас вона перевикористовується. Ось. Так, йдемо далі. Крім того, в Kotlin зміни можуть бути мутабельними і мутабельними. Ось, відповідно, це, типу, як в Java, у нас final зміна. Також в Kotlin є такий цікавий модифікатор, це latinit var. Це зміна, яка при її оголошенні не має ніякого значення, але, ну, по факту там, звичайно, null, але ми пізніше можемо присвоїти їй будь-коли будь-яке значення, крім null. Тобто, по факту, тип цієї зміни not null буде. Ось. Ну, звичайно, що для var ми можемо її переініціалізовувати, що в change global якраз і є, а для latinit var ми можемо її ініціалізовувати і так само переініціалізовувати, а і тут виникає, звичайно ж, питання, як знати, чи вона вже ініціалізована була. Для цього є в Kotlin така штучка, це звертання до property не як до змінної, а саме як до property. Це можна зробити за допомогою синтаксу якраз двокрапки, і ми зможемо достукатись до деяких параметрів property. Ну, в даному випадку для latinit ми можемо достукатись до поля is initialized. Варто також тут згадати, що при зверненні до параметрів property в нас часто виконується код, який використовує рефлексію. Ось, тому це варто пам'ятати, тому що рефлексія досить таки важка штука, і нам не хотілося б, щоб це виконувалося часто. Ось, якщо в нас, так, це були зміни, які описані глобально, тобто це поля класу або глобальні зміни. Ось, тобто вони можуть бути і поза контекстом насправді. З локальними змінами так само, ну, крім latinit, latinit var безсмисленний для локальних змінних. Для локальних змінних є val і var, працюють точно так само. Ось, що в нас буде згенероване при цьому. Логічно, що для глобальної val стає final, а var – це як звичайна зміна. Для latinit var, як бачимо, наше isInitialized перетворилось на звичайну перевірку на null. Ось. Тобто вона досить легка, досить проста і забезпечується нам, типу, щоб ми не могли в неї записати null. Як саме це забезпечується? От якраз таки на нижньому скріні видно через методи доступу до цього поля. Коли ми створюємо наші поля, до них створюються ще і методи доступу. В даному випадку ми можемо бачити, що при зверненні до геттера або до сеттера цього поля у нас йде перевірка при геттері, чи є в нас, чи саме поле наше не містить значення null, при сеттері, чи значення, яке ми хочемо сетнути, чи воно не є null. Питання, для чого це взагалі є, бо, типу, ми і так можемо перевірити на null, да? Тобто там, де нам це потрібно. Але проблема з null завжди не в тому, що якась зміна конкретна в нас містить значення null, а в тому, що в нас десь генерується якесь значення. Воно може бути null. Це значення кудись передається. Воно передається потім ще кудись далі, і десь там колись, де ми його утримуємо, ми на ньому щось викликаємо, і в нас null pointer exception. Але ми можемо це просто типу, знайти ще не тоді, коли ми хочемо використати це значення, а тоді, коли ми лише його утримуємо перший раз. Тобто, якраз таки на getter і setter, ну, в даному випадку, цієї зміни. Ось, таким чином ми просто швидко локалізуємо саму проблему. Що ще тут варто згадати, це можна побачити, що в
методі функції main, ми записуємо значення, ну, в Kotlin-коді це чрезвичайно дорівнює, а в байткоді в нас воно перетворило не через методи доступу, а напряму в зміну. Тому що Kotlin-компілятор, він дуже розумний і він оптимізовує все. Тобто, якщо він бачить, що ми сетаємо не null, він бачить, що це конкретне значення, і він просто йде в обхід геттера і сеттера. Ось. Взагалі, в Kotlin-компіляторі дуже багато таких моментів є. Наприклад, ще можна подивитися, що в локальному вал воно не помічене як final, тому що final – це все-таки додаткові обрахунки. Ось. Тому він не додає модифікатор final для локальної зміни. Йдемо далі. Так. Безпека від null. Це один з таких прям плюсів, про які відразу говорять в Котліні. Це, типу, безпека від найбільшої проблеми в Java – null pointer exception. В даному випадку ми отримуємо звідкись якогось юзера, який має два поля – name і city. City в нас також є об'єктом і має поле name. Всі ці поля в нас nullable. Крім того, в юзера ще є метод giveMeYourMoney, який теж є nullable. Ось, і це просто пекло, наприклад, і для Java-коду, і для Kotlin-коду насправді, але в Java-коді нам доведеться скрізь робити ці перевірки на null, нам доведеться перевіряти і юзера, і його поля, і результат методу giveMeYourMoney скрізь доведеться ставити перевірки на null. В Kotlin це забезпечується краще, але все одно, пекло перевірок на null перетворюється в пекло знаків питань. Дуже великий плюс в Kotlin – це extension function, які, от, наприклад, у нас є якийсь об'єкт, яка зміна, яка може містити і null, може містити об'єкт. І нам треба, якщо вона не містить null, щось робити з ним, які дуже багато дій, наприклад. І для цього є extension function типу let, apply. Ну, є ще also, run, this, їх куча, і далі ми їх ще розглянемо. Вони дозволяють нам, як зробити перевірку і відразу виконати кучу дій. В Java-коді нам би все одно довелося скрізь, ось тут, де it, використовувати user, що якби просто збільшує об'єм коду. В Kotlin ці extension function діляться, до речі, на два типи. Це перший тип, коли ми отримуємо зміну, на якій виконуємо функцію як параметр, в даному випадку як it, ми можемо після фігурної дужки дописати їй якесь зрозуміле ім'я, якщо нам воно потрібне. І типу apply, коли ми отримуємо доступ до цього об'єкту через this. Тобто в даному випадку, де логаути, там насправді this.logout. Ось. Крім того, всі ці extension function, вони у випадку, якщо ми викликали її на null, все-таки вони повертають null, що дозволяє через Elvis оператор нам робити ще якісь додаткові дії. Ось, що генерується в байткоді? Тут все досить складно насправді, тому що, як бачимо, куча всіх цих перевірок на null, які забезпечують всі кейси повністю. І крім того, ми бачимо оптимізацію Kotlin-компілятора, який додає всякі метки для того, щоб було, щоб код був якомога простіший і якомога швидший. Ось. Що тут ще можна згадати? Ах, так. Ми можемо бачити, що з'являються дуже дивні зміни, типу як оця boolean var 10, яку ми точно не створювали і не зрозуміли, чому вона з'явилася. Насправді вона з'явилася через те, що ми використовуємо лямбди. Let і apply в нас приймають лямбди, і компілятор додає оголошення або присвоєння зміни для того, щоб під час дебагу цього коду ми могли зупинитись саме на виконанні лямбди. Так, давайте рухатись далі. Якраз такі додаткові extension function в Kotlin.
Це дуже крута штука, яка дуже дозволяє нам спрощувати код при написанні. Перший їхній плюс дуже великий, вони всі інлайнові. Тобто під час компіляції замість виклику цієї функції в нас підставляється саме тіло функції, що нам дозволяє зменшувати кількість викликів стеку. Ну і крім того, в нас немає такого дублювання, якби ми просто писали весь цей код окремо. Всі ці функції в нас, по суті, діляться на кілька типів. Це перший, як я казав, типу apply і run, які викликаються на об'єкті. Тобто в нас передається лямбда, в якій ми будемо звертатись до нашого об'єкту, на якому виконана ця функція, як до this. Або also і let, до яких ми будемо доступатись як it. Ось. Крім того, вони також відрізняються тим, що вони повертають. Run і also, обманюю, run і let вертають результат виконання лямбди, а apply і also, да, apply і also в нас вернуть сам об'єкт, на якому ми виконували дану функцію. Ось, крім того, є функція run, яка не викликається на об'єкті, а типу є глобальною, яка є заміною джавовського просто фігурних дужок, тобто блоку коду. Тому що якщо ми в Kotlin напишемо просто фігурні дужки, то це буде лямбда. Ну, нам навряд треба було створити лямбду. TakeIf і TakeAnalyst – це функції, які нам дозволяють при певній умові отримати цей об'єкт, або ну, якщо умова не виконується, чи в випадку TakeAnalyst виконується, якраз таки ми отримуємо null. На нижньому скріні ми бачимо використання цих функцій і типи, які ми отримуємо при їхньому виклику. Ось, тобто тут всі наші функції, і в лямбдах ми завжди передаємо перетворення, ну, отримання строки з об'єкта нашого. Що стається в байткоді? Як бачимо, стається дуже багато викликів, дуже багато коду, і в основному він є якраз таки через те, що в нас є багато лямбд. І ми бачимо, що створюються ці var5, var6 і так далі. Да, крім того, є куча перевірок на null, які Kotlin сам встроює для того, щоб наш код був безпечний. Ось. І по факту в нас важливими для нас є лише от виділені рожевеньким стрічки. Також можна помітити, що на лямбдах, на яких це лямбдах, на apply і also, результат виконання toString, він нікуди не записується, тому що Kotlin компілятор, він бачить, що ми викликаємо toString, ми хочемо отримати це значення, але ми нічого з ним не робимо, і він не створює просто зміну для них. Функції в Kotlin. Функції в Kotlin дуже круті, по-перше, тим, що вони є об'єктами першого рівня. Тобто ми можемо створити функцію як окремий об'єкт, можемо її передати, можемо її виконати де захочемо. Ми можемо використовувати не методи в класі, а функції як мембери самого класу, тобто як поля саме. Ось. Для прикладу я створив три функції. Перша функція без параметрів, і вона вертає юніт. Ну, даний синтаксис я пояснювати не буду, це не суть даної доповіді. Другий приклад – це функція, яка приймає на вхід лямбду і виконує її просто. І третій варіант – це функція без параметрів, яка вертає лямбду. Перші три функції, вони знаходяться в глобальному контексті, наступні три знаходяться в якомусь класі, тобто вони, ну, перші, типу, які є статичними, ось, а другі саме якогось класу. Так, і в main ми просто їх всі викликаємо, і давайте подивимось, що в нас генерується при цьому.
Сама перша функція, наша global empty fun, все досить просто і очікувано. Тобто у нас просто виконується даний код і все. В другому випадку ми бачимо, який тип має наша лямбда все-таки. Це об'єкти класу function. Ось. І бачимо, що виконання самої функції, тобто якщо в Kotlin коді це f, з дужечками просто, то це все-таки звичайний метод invoke на класу function 0. Відповідно, якщо в нас є якісь параметри, то в нас це буде не тип function 0, а function 1, 2, 3 і так далі. Ось. Третій варіант найцікавіший, тому що там ми створюємо самі лямбду. Точно так само, як і в Java, коли ми використовуємо лямбди, кожна лямбда – це новий анонімний клас. В Kotlin це трохи складніше, тому що не факт, що це буде анонімний клас, це може бути просто внутрішній клас. Ось. Цікавий момент, до речі, що в даному випадку наші лямбди, вони не замикають на собі об'єктів. Ну, ніякі інші зміни, і це дозволяє Kotlin-компілятору оптимізувати даний клас і створити статичну константу instance цієї функції, для того, щоб її використовувати постійно. Так як в нас дана лямбда нічого на собі не замикає абсолютно, тобто вона ніяк абсолютно не взаємодіє з зовнішнім середовищем. Ось. І якщо ми замикаємо все-таки якусь зміну, то в нас буде не використовуватись оцей об'єкт instance, в нас буде щоразу створюватись новий об'єкт. Це треба пам'ятати, тому що зайвий об'єкт нам не хотілося б створювати. Також цікавий момент те, що в нашій лямбді є два методи invoke. Два методи, які однаково називаються, які мають однакові параметри, тобто ніяких, але мають різні типи повернення. В першому випадку object, в другому void. Java-програмісти, звичайно, знають, що в Java таке неможливо, але JVM дозволяє таке створювати, в байткоді це абсолютно коректно. Ось, і типу, в Kotlin вирішили все-таки використати таку фічу, і invoke з об'єктом – це invoke лямбди саме для Kotlin. Тобто, якщо в нас будь-яка лямбда має вернути якесь значення, така парадигма в Kotlin, що все вертає якесь значення, ніякого void немає. Але якщо нам все-таки необхідно, щоб вернуло типу, нічого, то в Kotlin до цього підійшли з такою точкою зору, що в нас буде об'єкт нічого. Ось, і ми будемо вертати просто цей об'єкт. Він глобальний, він один єдиний, це не якийсь там буде, це не створюється щоразу новий об'єкт в кожній функції, а він один єдиний. Ось, це об'єкт unit. Другий варіант виклику invoke, це якраз таки для Java коду. Він вертає в нас void. Ну, в даному випадку, бо якби в нас все-таки тип повернення був інший, в нас була б не function 0, в нас був би інший тип, і в нас він би був типізований по типу повернення. Ось, і як бачимо, global fun наш повертає саме статичний інстанс, який збережений. Тут, ну, singleton, коротше. От. При виклику в контексті, насправді, у нас відбувається абсолютно таке саме. І точно так само в class called fun у нас створюється новий клас. І точно так само повертається instance. Так, при викликах ще один цікавий момент, що в нашому мейні, от як бачимо, знизу ми маємо всі наші виклики наших методів. Ось, але так само, коли ми передаємо в другі функції, в global fun і class scope fun, коли ми передаємо туди лямбду, в нас створюються ще два класи. Треба пам'ятати, що кожна лямбда – це новий клас. Ось. Тому треба намагатися якомога більше це все оптимізувати, щоб не створювалися нові класи для нас. Ось, крім того,
цікавий момент якраз таки щодо того, як створюється даний клас, тому що він насправді себе поводить схоже до анонімного класу, тому що, ну, судячи з назви, через $1 у нас в Java створюються так анонімні класи. Але ми маємо доступ до мембера цього класу, тому це по факту якраз таки клас, а не анонімний клас. Ось, extension function. В Kotlin вирішили зробити таку штучку, як extension function, досить схоже, як зроблено в C#. Тобто, якщо в нас є якийсь клас, який ми самі не можемо розширити, бо, наприклад, це клас бібліотеки, але нам хочеться додати до нього якийсь новий функціонал. І цей клас ще й в нас буде final. То взагалі ніяких можливостей. В Kotlin вирішили все-таки додати можливість додання нових мемберів до нього, як і функцій, так і полів. Єдине, що поля, звичайно ж таки, не можуть мати, як це в Kotlin говориться, як backfield, тобто реального поля. Вони можуть бути насправді. Extension property, вони є також extension function, тому що пропертя для нас є сеттером і геттером. Тобто це просто у нас створюються дві функції нові. Це сеттер для поля і геттер для поля. Ось, для прикладу, ми створили функції для перетворення строки в builder і builder в строку. Ну і крім того, ще в builder ми створили типу як поле. Це, тобто, щоб ми могли і сетнути йому якесь значення, і перетворити його самого в строку. Як бачимо, в коді згенерованому насправді і extension function to builder, і extension property builder виглядають абсолютно однаково, просто відрізняються назви. Це ще раз свідчить нам те, що extension property насправді є теж extension function звичайними. Щодо використання, в Kotlin в нас буде запис дуже красивим, тому що ми, в нас це виглядає, ніби це просто створення для цих наших типів, поля і методи. Ось. Але в згенерованому байткоді ми бачимо, що ніякого чуда немає, що насправді всі ці наші методи, вони є звичайними статичними методами, які приймають першим параметром, типу наш контекст, на якому це викликано. Тому з Java-коду, звичайно, ми це використовувати зможемо, але ну, не дуже, не дуже це красиво. Ось, дата-класи. Дата-класи – це спроба в Kotlin додати структурні типи. Звичайно, вони структурними немає, тому що JVM не підтримує структури, але вони всіма силами намагаються себе видавати за них. Тобто, ми можемо, по-перше, їх дуже легко створювати. Ми, типу, дається дуже багато можливостей для того, щоб використовувати їх саме як записи, якісь, як якісь модельки, тому що для них генерується відразу toString, хешкод і equal. Крім того, є додатковий і дуже крутий метод copy, який нам дозволяє наш об'єкт, типу, зробити копію нашого об'єкту і відразу його модифікувати якось. Ось, і крім того, найкрутіша штука в дата-класах, як на мене, це деструктуризація. На прикладі ми бачимо, що ми створюємо якогось юзера Васю, ми робимо його копію і змінюємо відразу в нього вік, да, через назву property і дорівнює, ми можемо, типу, ми можемо вказувати, в яку саме property це буде, ми можемо міняти порядок name і age, наприклад. Ось. І в третій стрічці ми бачимо, що ми просто деструктуризуємо наш об'єкт copy на складові його, тобто на поля name і age, які відразу у нас записуються. Типи ми можемо також описувати, звичайно, в даному кортежі, але це надлишково. Також варто згадати, що в конструкторах, в методах ми можемо параметрам задавати значення по дефолту. В даному випадку я його задав для поля age. Ось, це буде 0. Як же ж це реалізовано?
До речі, що цікаво, що виходить, що в нас для класу user тепер, ну, з точки зору використання, є два конструктора. Один з параметром name і один з параметром name і age. Логічно було б подумати, що при генерації коду створиться також просто два конструктора, от і все. Типу, в якому буде, типу, в одному, просто age буде відразу 0. І в параметрах його не буде. Але в Kotlin до цього підійшли трохи по-іншому, і вони це зробили набагато крутіше. Давайте подивимось все-таки, як це все працює. На даному скріні ми бачимо повністю очікуваний для нас результат, повністю знайомий, повністю такий, як ми і хотіли би бачити, це, що в нашого класу user просто є два поля. У нас є наш метод GiveMeYourMoney, у нас є геттери для наших полів, у нас є конструктор наш звичайний, toString, хешкод і equals згенерований. Але це лише частина історії, тому що крім того, у нас генерується ще купа всього. По-перше, в нас створюється, ну, в даному випадку лише два таких метода, компонент 1, компонент 2. Якщо в нас буде більше полів, звичайно, цих методів буде більше, і якщо ми використовуємо не дата-класи, ми можемо їх писати самі, звичайно ж таки. Це методи, які створені якраз таки для деструктуризації. Якщо ми маємо якийсь свій клас, не дата-клас, якийсь, хай буде той самий юзер, да? І в ньому буде там 5 полів, ми зможемо для будь-яких з цих полів створити метод component n, якийсь, і ми зможемо об'єкти нашого класу деструктуризувати в одну стрічку. Ось, якщо нам якийсь параметр не потрібен, ми можемо поставити нижнє підкреслення, і в нас цей параметр буде ігноруватись. З точки зору коду це здається дуже дивним, бо типу, нам не так важко написати ім'я, але з точки зору байткоду все-таки це дуже важливо, і зараз поясню чому. Крім того, в нас ще створюється додатковий конструктор, який абсолютно незрозумілий, якщо непідготовленим оком на нього глянути. В нього чомусь 4 параметри тепер. Ось. Якщо подивитися на перші два параметри, string і int, досить таки схоже на перші параметри, які в нас є в нашому оголошеному конструкторі. Це насправді ними, вони ними і є, тим більше, що ми бачимо, що в конструкторі у нас викликається інший конструктор, наш такий вже написаний з цими параметрами. Чим же ж є третій і четвертий параметр? Третій параметр – це маска, в якій якраз таки зберігається, ну, бітова маска, в якій в нас описано, які з параметрів ми вказали при виклику. Тобто, якщо ми вказуємо при виклику конструктора name, але не вказуємо age, то в нас бітова маска буде 1-0, тобто двоєчка. Ось, якщо, ну і там різні комбінації, тобто буде 0-0, якщо ми взагалі нічого не вказуємо. Я вас обманюю, навпаки, 1-1, якщо ми нічого не вказуємо, 0-1, якщо ми другі параметри не вказуємо, і так далі. Ось. Четвертий параметр – це взагалі загадка Stack Overflow, тому що він завжди додається, але завжди при викликах він замінюється на null. Ми можемо подивитися, що в методі main у нас дійсно передається null. Ось. І це так завжди. Ніхто ніяк не може заставити компілятора все-таки туди підставити якесь значення. Ось. Крім того, де ж все-таки в нас зберігається наше age 0? Як бачимо, воно знаходиться в тому ж самому конструкторі, насправді. При перевірці по масці, якщо в нас результат типу буде не 0, у нас все-таки другий параметр стане, типу, присвоїться йому дефолтне значення. Йдемо далі. Так. І ще цікаво, що коли нам не потрібно використовувати, тобто коли ми вказуємо всі параметри виклику конструктора, компілятор підставляє все-таки виклик дійсно конструктора, не цього додаткового, а нормального. Крім того, в дата-класах компілятор Kotlin додає ще два методи для копіювання,
перший для копіювання з вказаними всіма параметрами, а в другому випадку з лише деякими. Тобто там точно так само є маска і якийсь об'єкт, який теж завжди null. Ось. Також варто, можна помітити, що копі дефолт у нас є статичним, що досить дивно для Kotlin, тому що в Kotlin статік дуже рідко використовується насправді. Ось, і що ще? Ах, да. Якщо в нас, якби в нас все-таки при деструктуризації один з параметрів був вказаний як нижнє підкреслення, то в виклику, можна побачити в main, в нас би одного з цих викликів не було. Тобто компонент 1 або компонент 2 в нас би просто не викликався. Для чого це є? Просто якщо в нас під час самого виклику компоненту 1 або компонент 2 відбувається якась дія більша, ніж просто отримання значення поля, то при, ну, ми можемо регулювати якраз таки, чи буде воно виконуватись, вказуючи нижнє підкреслення. Делегати. В Kotlin є два типи делегатів. Перший – це делегати полів, другий – це делегати наслідуваного класу. Тобто, якщо в нас є якийсь об'єкт, який реалізовує якийсь інтерфейс чи клас, ось, і нам треба в нашому класі реалізувати цей же ж клас, але нам повністю підходить реалізація в даному об'єкті, якось складно я пояснюю, ми можемо вказати, що реалізація даного інтерфейсу в нас буде виконуватись через об'єкт. Давайте на прикладі. В нас є Object String Comparator, який є компаратором строк. Він реалізовує метод compare. Ось, і в нас є наш user, який має ім'я, і нам було б зручно, щоб воно порівнювалося точно так само, як через String Comparator. Наш user є comparable по юзеру і компаратор по стрінгу. І компаратор по стрінгу, він делегує реалізацію даного інтерфейсу стрінг-компаратору. Що нам це дає? Нам це дає можливість виклику всіх методів, всіх мемберів компаратора, ну, в даному випадку лише, не реалізуючи їх. Як це виглядає в коді? В коді це насправді перетворюється в зміну final, звичайно ж таки, private, звичайно ж таки, даного типу, яка просто зберігається і при типу, в імплементації методів необхідних просто робиться виклик даного делегата. Ось, якщо нам треба все-таки якийсь з методів, якби в компараторі в нас був не один метод, а там два, наприклад, да, і один з методів ми би все-таки хотіли самі реалізувати, це також можна, і там виклику делегата не буде. Делегати для проперті. По-перше, ми можемо створити самі делегат для проперті. Да. Спочатку, мабуть, варто сказати, для чого є ці проперті. Делегати для проперті у нас є для того, щоб якщо наш об'єкт, якщо наш клас не хоче сам визначати, що буде, коли в це поле будуть сетати якісь значення, чи хочуть отримувати значення цього поля, він це делегує комусь іншому. В Kotlin є три найпопулярніші делегати дефолтні – це Lazy, Map і Observable. Lazy – це делегат, який дозволяє, який ініціалізує нашу пропертю лише один раз при першому зверненні. Тобто, якщо в нас є отакий клас наш, ми створимо його об'єкт, і поки ми не звернемося до поля soul, воно не проініціалізується. Це дуже прикольна штука, але треба розуміти, що вона досить важка. І зараз поясню чому. Можна подивитися по коду, що, по-перше, у нас є отака страшна штука static final key property, і в ній в нас якраз таки визначаються типу... Використовуючи Kotlin, багато хто міг бачити, що є, якщо ми звертаємось до, ну, якщо ми хочемо витягнути клас з якогось об'єкта, ми отримуємо Kotlin клас, а не Java клас. Для отримання Java класу нам ще треба дописати крапка Java клас. Ось.
І якраз таки Kotlin клас, оце вони і є. І вони додаються в масив key property, які містять конкретну інформацію про кожне поле. Також ми бачимо, що тут є страшний виклик, це reflection get or create Kotlin class. Не дуже хороша штука, не хотілося б, щоб в нашому коді було дуже багато рефлексій, але так як це final штука, тобто вона лише один раз буде створюватись, і так як вона статік, то вона один раз для класу цілого буде створюватись. Що трохи краще, але все одно не дуже приємно, бо якби нам не хотілося цього робити. Але компілятор Kotlin досить таки часто додає, навіть якщо додає дане поле, навіть якщо ми не використовуємо всі фічі key property. Також ми бачимо, що для soul у нас створений soul delegate типу lazy. Ось, він досить простий насправді, і можна й самому таке насправді написати, нічого складного в ньому немає. Просто при першому виклику getSoul у нас він типу ініціалізує саму зміну. Тобто там він виконує лямбду, яку ми йому передаємо, і вертає постійно значення цієї лямбди, які він вже в себе закешував. При сету буде точно так само, ну, в лейзі ми не можемо сетати, в мапі буде так само. В мапі можна подивитися, що це дійсно таки мапа, це звичайна Java Util Map. Ось, і при get ми просто по ключу, ключ, який витягається з key property, це get name, це ось це поле, яке в нас строкою задане чомусь. Я не розумію, до речі, чому вони зробили саме так, чому вони не зробили типу підстановку саме при виклику самої строки назви property. Це було б, по-моєму, і логічніше, і простіше, але, мабуть, в них для цього були свої якісь причини. Тож ми бачимо, що і soul, і мази у нас досить просто реалізовані, нічого складного в них немає. Тепер йдемо до складного якраз таки, до делегата observable. Observable – це найгнучкіший делегат, крім створення його з нуля самому повністю. Є ще й така можливість. Це делегат, який, якому ми передаємо значення по дефолту для даного поля і лямбду, яка виконується при сетанні нового значення. При get ми просто будемо повертати значення, яке observable сам в собі закешував. Саме першим буде початкове. Ось. І ми можемо самі реалізовувати будь-яку поведінку при сетенні значення. Декомпілювати таку штуку досить складно, тому що Kotlin все-таки використовує дуже багато фіч GVM, які Java просто не підтримує. Але в даному випадку, до речі, не зовсім зрозуміло, чому воно не дозволило якось його скомпілювати все-таки більш-менш коректно. Давайте все-таки подивимось на цей страшний байткод. По-перше, ми бачимо, що в нашого юзера є поле name-delegate, яке є типу read-write-property. Окей, все поки що зрозуміло. Тоді ми також бачимо, що в нас згенеровані два методи – getName і setName. Get resetter для нашого поля, окей. Він в нас, Kotlin компілятор вивів тип string, тому що ми йому передали початковим параметром строку. Так, пізніше глянемо до цього, а зараз давайте подивимося, як воно ініціалізується взагалі. Public init – це конструктор нашого юзера. Що в нас тут відбувається? По-перше, йде статичне звернення до delegates instance, тобто ми отримуємо сам builder observable, тоді ми створюємо об'єкт типу user special inline observable 1, це лямбдочка, яку ми передали, і, до речі, зараз ми можемо побачити важливий момент в GVM, це що в нас є new і створення цього об'єкту. І в нас є invoke special виклик на цьому об'єкті методу init, тобто конструктора. Тобто конструкцію new ми виділяємо пам'ять під цей об'єкт, а invoke special init, він нас якраз таки викликає сам конструктор.
В Java, звичайно, ми це викласти ніяк не можемо, в Kotlin це досить часто використовується. Так, на чому ми зупинились? Так, ми створили нашу лямбду, ми її передали в наш observable, і ми отримали якийсь об'єкт, який ми привели до типу read-write-property, і все. Так, ну і ми його записали. Тоді в getName, як ми бачимо, все досить просто. Ми просто звертаємось до нашого поля name-delegate і отримуємо від нього, ну, він у нас є типу read-write-property, і ми на ньому викликаємо метод getValue, який нам вертає object, який ми потім кастаємо до строки. Все дуже просто. В setName подібна штука відбувається. Ми отримуємо наше поле nameDelegate, і ми на ньому викликаємо setValue, в який передаємо наш об'єкт, який був на стеці. Тобто, де там він є? Load1. Ось. Далі. Сумісність з Java. Розробники Kotlin підійшли до цього дуже серйозно, тому що це перше, що вони хотіли зробити, щоб Kotlin для JVM був повністю сумісний з Java, щоб можна було і Java викликати з Kotlin, і Kotlin код з Java. Не завжди це зручно робити, тому що є companion об'єкти, є просто об'єкти, є проперті, які з Java просто незручно використовувати насправді. Але розробники Kotlin додали кучу анотацій для того, щоб можна було перетворити згенерований код в, типу, в зручний для Java вигляд. Ось, по-перше, ми можемо через анотацію, до речі, да, в Kotlin в анотації є ще не просто є сама анотація, а ми можемо вказати контекст, в якому має вона виконуватись. Тобто є анотації для файлу, наприклад, ми можемо вказати йому ім'я, ми можемо вказати, що в даному файлі може в нас міститись багато класів. Ось. Такі анотації в нас мають бути, звичайно ж таки, в самому верху файлу, ще навіть до оголошення пакета. Також ми можемо вказати для полів, щоб вони себе поводили не як property Kotlin, а як поле Java. Тобто, щоб не були створені для них геттери-сеттери, щоб не було всіх цих наших перевірок, які насправді дуже класні. Ось. І ми можемо побачити, що в згенерованому коді для поля name в нас немає ніяких ні сеттерів, ні геттерів. І саме поле в нас є public, тому що воно у нас по дефолту public оголошене. І воно у нас також помічене анотацією GMField. Так, для поля age ми створили, ми вказали назви для getterів і setterів. Тобто так само бачимо, що в нас вказаний контекст для getter і setter. І відповідно в байткоді в нас назви їхні помінялись на вказані нами. Так, що далі? Далі всі ці наші конструктори і наші копії, методи, які мають оголошені параметри по дефолту. З Java коду, звичайно ж таки, ми не можемо так користуватися. Ми можемо, звичайно, користуватись типу варіантом методу з чотирма параметрами, ну як в передньому було, тобто з маскою і останнім параметром, але це дуже незручно і це дуже негарно буде в коді виглядати. Тому є анотація GVM overloads. Але не все так добре, насправді. Вона мала би створювати оверлоди для кожного варіанту методу. Проте вона не зовсім так працює, тому що було би дуже багато методів, бо якщо в нас є якийсь метод з там, 5 параметрами, це ж типу, скільки має бути оверлодів, якщо ми для кожного вказали значення по дефолту. Тому вони зробили трохи простіше, і ми можемо бачити, що в байткоді в нас створюється
наш звичайний привичний апдейт, створюється апдейт дефолт статичний, і в нас створюється просто без останнього параметра і без останніх двох. Якби в нас було 5, то в нас було б просто 5 перегрузок без одного, без двох, без трьох і так далі. Ось, ну це такий собі мінус насправді. Тоді ще цікава штука, що в Kotlin, як я вже говорив, статік використовується дуже рідко, і якщо нам треба в нашому класі якісь статичні мембери, статичні методи, використовується companion object. І в Kotlin коді звернення до companion object виглядає дуже природньо і дуже просто. Воно виглядає так, як звернення до статіка в Java. Тобто до create user ми би просто написали user, create user, от і все. От. Але якщо ми це хочемо викликати з Java, нам доведеться писати user, companion, create user, що не дуже зручно. Але є анотація JVM static, яка дозволяє все-таки створити статичний метод create user саме в класі user. Проте там є свої але. Як бачимо, ось наш companion клас, в ньому є наш метод create user. І так само в самому класі user в нас створений метод createUser, який є статичний, вертає нашого юзера, але він звертається до companion object. Тобто просто обійтись без companion object ми не зможемо, він просто делегує йому роботу. Крім того, анотація, яку ми вказували з самого початку, це JVM name. Ми вказали user Kotlin, і в нас відповідно створився клас user Kotlin. У нас в ньому був лише один метод main, так як він був без параметрів, то Kotlin згенерував два методи main, один з параметром, ну, масив строк, інший без параметрів. Але як бачимо, в ньому все одно відбувається виклик класу, який створений автоматично з назви самого класу, з назви самого файлу. Файл у нас називався test. KT – це типу постфікс, який додає компілятор Kotlin для файлів Kotlin, в яких ми не оголосили клас, але оголосили якісь глобальні параметри, чи глобальні поля, чи глобальні функції. Ось, тобто ми бачимо, що там просто в нас йдуть виклики. Далі, inline класи. Не так давно в Kotlin додали нову фічу, це inline класи. Це ну, з назви, назва спочатку вводить в заблуждення, що це класи, які після компіляції просто зникають і ніяких викликів у нас немає, а замінюються полями. Досить таки схоже, але не зовсім, тому що все-таки це, вони мають дуже багато обмежень. По-перше, inline клас може містити лише одне єдине поле. Він може містити методи, він може містити property, але без backfield. Тобто можемо подивитись, що в нас є val-length, який в нас просто вертає значення з параметра нашого єдиного в name, це s. Ось. Так, при використанні ми бачимо, що воно поводить, типу inline класи себе поводять як звичайні класи, вони мають конструктори, ми можемо викликати методи, можемо звертатись до полів, можемо, до речі, наслідувати inline класи від інших класів, не від інших класів, від інших інтерфейсів, від класів ми не можемо наслідуватись. Наприклад, comparable, тоді що ми ще з ними можемо робити? Ми можемо їх передавати куди захочемо, можемо робити, коротше, поводять себе як звичайні класи, здавалося. Але не все так просто. Подивимось, що генерується в нас. По-перше, подивимось спочатку на те, що зрозуміло для нас відразу. В нас створюється все-таки клас name, який наслідується від comparable. В нього є одне поле. Все досить логічно. У нас є метод, який він реалізовує з comparable. В нас також створюється метод доступу до нашого поля. Конструктор у нас є. У нас to string, хешкод і equals є. Все досить просто. Проте при декомпіляції виклику цього класу, виконання якоїсь роботи з ним, ми бачимо дуже дивні штуки. Це що у нас
Немає якогось конструктора name, а у нас викликається якийсь статичний метод, конструктор impl. Крім того, замість print в нас є print impl і так далі. Коротше, дуже якісь дивні методи. Ось. Яка в цьому причина? Інлайн-класи в Kotlin працюють так, що насправді об'єкти цих класів створюватись не будуть. І вся робота з об'єктами, ну, типу об'єктами цього класу буде делегуватись параметру, який ми передали. Він, відповідно, може бути один, тому все досить таки просто. І подивимось на решту всього, що в нас нагенерувалось в класі name. У нас нагенерувалось дуже багато статичних методів, як бачимо. Є і для comparable, тобто compare to. У нас є і наші методи, які ми постворювали, і print, і catlench, і конструктор наш є. Також створились для боксингу і анбоксингу, які Kotlin сам підставляє, де типу є необхідність. To string, hashcode і equals так само, звичайно, є статичні. Тобто при використанні цього класу в нас ніколи не створиться екземпляр цього класу, поки ми не передамо його в Java код насправді. Ось. Що ще тут цікавого є? Мабуть, нічого, рухаємось далі. Ах, да, ми можемо, крім того, для інлайн-класів створювати, звичайно ж, і extension function, ніякої проблеми в цьому не буде. І в нас вони просто перетворяться на типу. У нас статичні, звичайно ж таки, і параметром буде не об'єкт, ну, тобто параметром буде не наш name, а буде string, тому що буде поле його. Ось. І також, коли ми створюємо функції, які якось мають працювати з нашим неймом, вони створюватись не будуть, тому що Kotlin не дозволить їх створити, бо робота з цим полем, з цим типом, прямо як з inline типом, вона може бути лише в Kotlin. Якщо ми з Java працюємо з цим, то в нас буде саме як з об'єктами, і в нас об'єкти створюватися таки будуть. Наша функція print, яка має працювати з name, в нас перетвориться в print, і там всякі крикозябли. І вона, типу, ця функція, звичайно, буде працювати, і Kotlin компілятор зможе ну, якщо в нас буде даний клас в якійсь бібліотеці, якщо ми цю бібліотеку підключаємо, ми зможемо її використовувати, і все в нас буде окей, но не з Java коду. Що тут ще важливе можна сказати? Чому в нас такі назви? В нас ставиться дефіс для того, щоб не можна було викликати це з Java коду. От і все. Це вся причина. Контракти. Крім того, в Kotlin не так давно також додали нову фічу – це контракти. Контракти існують лише для компілятора Kotlin. Тобто після компіляції вони ніяк не мають впливати на код. І вони є для того, щоб вказати компілятору, як себе поводити далі. Для прикладу, я взяв функцію isNullOrEmpty з стандартної бібліотеки і створив точно таку саму функцію без контрактів. Різниці ніякої. Єдине, що ми вставили ще виклик функції і передали її лямбду. Дуже незрозуміло, важко читається, і насправді поки що в документації JetBrains досить мало описано про контракти. Але ну, так, по логіці можна зрозуміти, що якщо наша функція isNullOrEmpty поверне false, то це буде означати, що типу, результат нашої функції this isNullOrEmpty не рівний null. Ось, тобто, якщо от бачимо в main, у нас є якась строка наша, вона є nullable, і при використанні нашої функції без контракту
Ми перевіряємо нашу зміну на те, чи вона є null, чи порожня. І відповідно, що нам би не хотілося б, щоб в ІФІ наша STR була nullable. Ми ж перевірили, що вона не null. Чому вона nullable? Ось. Але Kotlin цього не розуміє. Він не знає, що ми саме робили в is null or empty without contract. Ось, тому поки що тут null. Але якщо ми вказуємо контракт, і при використанні is null or empty з контрактом, в нас компілятор знає, що якщо воно виконалось, якщо результат його невдалий, то все-таки це не null. Ось, і в нас ідея не буде підсвічувати помилку, і компілятор не буде на нас ругатись. Подивимось, що у нас буде в байткоді. В байткоді в нас is null or empty і is null or empty without contract абсолютно нічим не відрізняються. І так само при викликах ми бачимо, що воно нічим не відрізняється повністю. Тобто ця штука існує лише до компіляції. Єдине, що поки вони ще нестабільні, то нам треба все помічати анотацію experimental contracts. Ось, так, коротіни. Ось коротіни – це якраз таки така штука, яку можна частково назвати магією в Котліні. Тому що, по-перше, при спробі декомпілювати код, який якось взагалі взаємодіє з коротінами, ідея кришає. Це цікавий момент. Крім того, в байткод, якщо подивитись, то коротіни використовують дуже багато штук байткоду, які, ну, просто в Java-коді ніколи б не зустрілись. По-перше, безумовний оператор go-to. Ось. І якраз такі переходи між потоками, між контекстами відбувається через go-to. Ось. Тому частково це трохи магія. Тепер давайте підіб'ємо якісь підсумки, поговоримо взагалі, як Kotlin працює, наскільки добре працює компілятор Kotlin. З всіх прикладів, що я дивився, компілятор Kotlin працює дуже добре, тому що він завжди намагається оптимізовувати. От для прикладу, на десь самого початку воно було ось тут. Хоча я вказав, що зміна user є nullable, коли я тут вказував звичайний об'єкт юзера, компілятор оптимізовував все. Тобто він знав, що user не є nullable, що вона not null. І відповідно далі всі ці перевірки на null пропадали в нас. Крім того, якщо вказати null, відповідно точно так само воно все оптимізовувало. Крім того, в самому методі getUser, якщо ми вказували якесь конкретне значення, точно так само він все перевіряв. Ось. Також ми бачили, що коли не треба створювати зміни, компілятор Kotlin їх не створює. Коли є можливість якось оптимізувати це, він оптимізовує. Коли ми використовуємо цикли for, коли ми використовуємо when, там теж є дуже хороша оптимізація. Також з inline function досить цікава штука, що якщо ми використовуємо колекції, і ми на колекції викликаємо filter, map, for each, воно це все також оптимізовує і об'єднує це все для проходження в один прохід. Ось, ще дуже великий плюс, от я зараз навіть відкрию вам це. Давайте подивимось на конкурентів Kotlin. Це слабо можна назвати Clojure і Groovy конкурентами, тому що вони трохи не так працюють, але тим не менше. Clojure важить в нас 3,7 МБ. Звичайно, там є в ньому відразу дуже багато додаткових тулзів для Clojure, але тим не менше це 3,7 МБ все-таки. Groovy у нас важить взагалі 7 МБ, що досить багато. Да, велика стандартна бібліотека, да, свої колекції, але 7 МБ. Скала 5,3 МБ. В Скала дуже багато, звичайно, плюсів, але 5,3 МБ все-таки. Kotlin наш важить 1,2 МБ.
Тобто, взагалі нічого насправді. Тому що Kotlin не використовує, не створює якісь свої додаткові ієрархії, він використовує те, що в Java вже існує. Він просто їх надбудовує. Ось. Для порівняння можна подивитися, що стандартна бібліотека Kotlin важить 1,2 МБ, і бібліотека коротіни для Kotlin важить 1 МБ. Тобто, взагалі нічого насправді. Так, крім того, компілятор Kotlin будує досить таки чистий байткод, він намагається його будувати якомога кращим для порівняння зі скалою. Скала просто жахливо це все робить, жахливо оптимізовує все, ну але мова гарна. Так, і якийсь остаточний підсумок, чи варто використовувати Kotlin? Звичайно, варто. 2019 рік. Типу, необхідно використовувати сучасні мови програмування, сучасні інструменти. Kotlin якраз таки ним і є. Всім дякую за увагу. Надіюсь, вам було хоча б трохи цікаво, як і мені при дослідженні всього цього.